Ну що ж, мої любі друзі, ми, звичайно, проти технологій в будь-якому випадку, але все ж таки технології нам дозволили сьогодні нам всім разом зустрітися, і до нас під'єдналася пані Святомира, і інтернет в неї вже є. Бачите, ми трошки поговорили з вами, і все сталося. Пані Святомира, ми до вас дочекалися дуже, і готові вже навіть спатеньки хтось. Бачу, вже очки зачиняються. Але без казочки ми вас не відпустимо. Вітаю вас, мої найдорожчі. Дуже рада, що ви мене дочекалися. Я здійснила маленький міні-подвиг і зараз стою у своїх сусідів у кухні біля вікна. Але, зрештою, інтернет я тут таки впіймала. Тому сподіваюся, що наша казочка сьогодні пройде без жодних перебоїв. І як і обіцяла, сьогодні ми говоритимемо про дуже незвичайну героїню. Це не якась там принцеса, а справжня маленька розбійниця. І створила цю фантастичну історію шведська письменниця Астрід Ліндгрен. Хто з вас бував на наших заняттях влітку, то, можливо, пригадає, що ви вже чули одну з її історій про Пеппі Довгу Панчоху. Але сьогоднішня казочка буде більш загадковою. Отож, слухаємо уважно. Роня, дочка розбійника. Тієї ночі, коли Роня народилася, в горах шаленіла буря. І на дворі так блискало і гриміло, що вся тварина і живина від страху поховалася в свої нори й гнізда. І справді, мама Роні, Ловіса, народжуючи дитину, співала. Вона вважала, що так буде легше, і дитина, напевно, матиме веселішу вдачу, коли з'явиться на світ у супроводі пісні. Поки Ловіса, співаючи, народжувала дитинча, її чоловік Матіс чекав, а його розбійники сиділи біля нього навпроти вогнища у просторій кам'яній залі. Вони їли, пили й галасували не менше за грім на вулиці. Якось же треба було їм гаяти час, чекаючи. Найбільше чекав розбійник, котрий називався Лисий Пер. «Чи скоро вже народиться та дитина?» – казав він. «Я такий старий, немічний. Моє розбійницьке життя добігає краю. Так хотілося б побачити нового ватажка перед тим, як я навіки заплющу очі». Не встиг він вимовити ці слова, як двері розчахнулися, і до зали радий-радісінький забіг Матіс. Він захоплено вигукував: «У мене народилася дитина! Чуєте? Чуєте всі, що я кажу? В мене народилася дитина!» «А хто народився?» – запитав із кутка Лисий Пер. «Дочка! Розбійницька дочка!» – крикнув Матіс. «Радійте і веселіться всі!» Через високий поріг у залу саме увійшла Ловіса з дитиною на руках. Усі 12 розбійників аж заніміли із подиву. Матіс узяв донечку на руки і показав своїй ватазі. «Ану, погляньте всі! Чи коли-небудь у цій розбійницькій фортеці народжувалася краща дитина?» Дівчинка лежала на руках у батька і дивилася на нього дуже серйозними оченятами. «Бачите? Бачите?» – питав у всіх Матіс. «Вона вже усе розуміє!» «А як же вона буде зватися?» – запитав Лисий Пер. «Я вже давно придумала їй ім'я», – відповіла Ловіса. «Її будуть звати Роня».
Я вирішила, що так вона звала. Давай, доньку. Повернулася вона до Матіса. Матіс так не хотів розлучатися з донечкою. Він дивився на її ясні оченята, маленький ротик, на чорні пасемка волосся і аж тремтів від любові. «Дитино моя, – казав він, – ти вже взяла моє розбійницьке серце у свої маленькі рученята. Не збагну, як це сталося, але це правда. Слухай, – попросив лисий пер, – дай мені її потримати». Матіс поклав Роню йому на руки так, ніби то було якесь золоте яєчко. «Ось тобі, стариганю, новий ватажок, про якого ти стільки торочив. Тільки не впусти дитину, як ти впускаєш з рук усе, що тільки візьмеш. Інакше це буде твоя остання година». Та лисий пер тільки всміхався до Роні беззубим ротом. Матіс сердито відібрав дочку. Розбійники зрозуміли, що не можна навіть словом зачіпати немовля. І взагалі Матіса краще ніяк не дратувати. Тому вони відразу почали вихваляти дівчинку і випили на її честь величе кількість кухлів пива. Раптом за вікнами луснув грім. Щось посипалося. «Ото бахнуло! Сказав лисий пер. Хай мене дідько вхопить, як блискавка в щось не влучила». Так, блискавка влучила, і дуже сильно. Матісова фортеця була розколена навпіл. Від найвищої вежі до самого льоху на дві половини, між якими утворилося величезне провалля. «Бурхливо починається твоє дитинство, Роню», – сказала мама Ловіса. Вона стояла біля розбитої стіни і дивилася, якої шкоди заподіяла блискавка. А Роня росла. Навіть Ловіса реготала, дивлячись, як Матіс, суворий розбійник, сидить із дитиною на колінах, обляпаний кашею. «Боже мій, Матісе, хто б подумав, що ти найгрізніший ватажок розбійників на всі гори і ліси? О, якби твій суперник Борка побачив тебе цієї хвилини, ото би він реготав. І я швидко відучив би його сміятися», – незворушно відповідав Матіс. Борка був найбільший Матісів ворог. Так само, як і батько та дід Борки були найбільшими ворогами батька та діда Матіса. Скільки сягала людська пам'ять, рід Борки завжди сварився з родом Матіса. Спокон віку вони були розбійниками і лякали усіх чесних людей, яким доводилося їхати своїми возами крізь темні хащі, у яких ці розбійники жили. Хай Бог береже кожного, кому треба їхати тим розбійницьким шляхом, казали люди, маючи на увазі вузьку ущелину між лісами Борки та Матіса. Але Матісові й Борці було не байдуже до того. Вони запекло боролися за свою здобич, і бувало так, що навіть грабували одне одного. Проте цього всього Роня не знала. Вона була ще надто малою. Вона не розуміла, що її батько – грізний ватажок розбійників. Для неї він був ласкавим бородатим татом, який сміявся,
співав, галасував і годував її кашею. Дівчинка дуже любила татуся. Але з кожним днем Роня підростала і поступово пізнавала все, що її оточувало. Простора кам'яна зала здавалася їй цілим світом. Там дівчинці було дуже добре. Вона годинами сиділа під довгим столом і бавилася шишками та камінцями, які їй збирав Матіс. Але більше нічого, крім цього маленького світу, Роня не знала. Вона не знала, що там далі, за дверима. І одного чудового дня Матіс зрозумів, що пора випускати Роню із фортеці. «Ловісо», – казав він дружині, – «наша дочка повинна пізнати життя в лісі. Пусти її». «Нарешті вже й ти зрозумів, що треба робити», – відповіла дружина. «Я уже давно б відпустила її, якби могла тут самостійно порядкувати». Відтоді Роні дозволили ходити скрізь, де вона хоче. Але спершу Матіс дещо пояснив дівчині. «Остерігайся літавиць, сіячків і розбійників Борки», – казав він. «А як я знатиму, що то літавиці, сірячки і розбійники Борки?» – запитала Роня. «Ти їх упізнаєш», – відповів Матіс. «Добре», – промовила Роня. «І гляди, не заблукай у лісі», – вів далі Матіс. «А що мені робити, коли я заблукаю?» – запитала Роня. «Намагайся втрапити на ту стежку, що треба», – відповів Матіс. «Добре», – мовила Роня. «І гляди, не впади в річку», – казав Матіс. «А що мені робити, коли я впаду в річку?» – запитала Роня. «Пливи», – порадив Матіс. «Добре», – мовила Роня. «І гляди, не звалися в пекельну прірву», – додав наостанок Матіс. Він мав на увазі провалля, яке в ніч народження Роні розділило його фортецю навпіл. «А що мені робити, коли я впаду в пекельне провалля?» – запитала Роня. «Тоді вже нема чого робити», – відповів Матіс і так застогнав, ніби на груди йому налягло все лихо світу. «Добре», – мовила Роня. «Я не звалюся в пекельну прірву. Татусю, мені треба ще щось знати». «Так, Роню, багато чого», – казав Матіс. «Але поступово ти все дізнаєшся сама. А тепер йди». І Роня пішла. Вона швидко збагнула, яка була досі дурненька, бо думала, що простора кам'яна зала – то увесь світ. Вона пішла стежкою прямісінько в найгустіші хащі і опинилася біля невеличкого озерця. Там вона провела цілий день і робила багато такого, чого досі ніколи навіть не пробувала. Кидала шишки у воду і раділа, коли бачила, що може гойдати їх, колихуючи ногою воду. Зроду ще Роні не було так гарно. Як весело бовтати ногами по воді! А ще веселіше – лазити по камінні, триматися за гілля дерев, коли сонце ховається за вершини гір. Коли звечоріло, Роня з'їла хліб і випила молоко, яке принесла із собою в шкіряній торбинці. Потім вона лягла на мох, щоб трошки відпочити. І задрімала. Коли дівчинка прокинулась,
Була уже ніч. Вона побачила, як над верхівками дерев блимали зірки, і зрозуміла, що насправді світ іще більший, ніж їй здавалося. Роня затрималася в лісі значно довше, ніж їй дозволили, і раптом побачила таке, що аж злякалася. Скрізь поміж деревами світилися очі. Ті очі кільцем оточили камінь, на якому вона сиділа, і стежили за нею. «Чого вам треба?» – гукнула Роня до очей. Відповіді не було, натомість очі присунулися ближче. Поволі вони наближалися до неї, і Роня почула мурмотіння якихось голосів. «Ей, сірячки, сірячки, тут людина в сірячковому лісі! Ей, сірячки, сірячки, кусайте її і бийте! Сірячки, кусайте її і бийте!» Усі вони зібралися під каменем, де стояла Роня. Кумедні сірі створіння з гострими зубами, які хотіли їй зла. У Роні мороз пішов по спині, та остерігатися було вже пізно. Сірячки почали бити по камені палицями, ломаками й дрючками, які тримали у своїх маленьких руках. Роня зойкнула, бо тепер була смертельно налякана. Коли вона зойкнула, сірячки перестали бити палицями по камені. Натомість вони почали лізти на камінь, оточуючи її в темряві з усіх боків. Вона чула, як шкребуть їхні кігті і як вони мурмочуть. «Гей, сірячки, сірячки, кусайте її і бийте!» У розпачі Роня замахала навколо себе торбинкою. Вона була певна, що якщо сірячки дістануться до неї, то з'їдять. Тієї миті вона почула крик. Так люто міг кричати тільки її батько. І справді, він якраз нагодився зі своїми розбійниками. Їхні сполоскипи миготіли між деревами, а крик Матіса лунав у лісі. «Ану геть, сірячки! Ідіть до бісової матері, поки я вас не побив!» І тоді Роня почула, як заляпотіли маленькі тіла, падаючи з каменя. А коли світло смолоскипів поблищало, то й побачила їх. Маленьких сірих гномиків із гострими зубами, що кидалися в темряву і зникали. Роня сіла на свою шкіряну торбинку і з'їхала зі стрімкого каменя. Батько підбіг до неї і вхопив на руки. Поки він ніс її додому, до фортеці, Роня плакала йому в бороду гіркими сльозами. «Тепер, донечко, ти знаєш, які сірячки», – сказав Матіс, коли вони сиділи біля вогнища, і він грів донечці закоцюрблі від холоду ноги. «Ага, так, тепер я уже знаю», – відповіла Роня. «Але ти не знаєш, як із ними поводитися», – повів далі батько. «Якщо тебе бере страх, сірячки на відстані відчувають його і тільки тоді стають небезпечними». «Саме так, дочко», – озвалася Ловіста. «В Матісовому лісі краще не боятись». «Я пам'ятатиму про це», – сказала Роня. Матіс зітхнув і міцно пригорнув її до себе. Наступними днями Роня тільки те й робила, що остерігалася того, що було небезпечне, і вчилася не боятись. Якось мама сказала їй: «Роню, дуже пильнуй, щоб тебе не забрали літавиці».
Літавицями називали гарних, шалених і жорстоких летючих створінь. Вони були невблаганними, ніби камінь. Своїми очима вони вдивлялися в лісову гущавину, постійно шукаючи, кого б роздерти своїми гострими пазурами. Чим ближчою ставала осінь, тим лютішими ставали літавиці. Якось Роня мало не втрапила в їхні пазурі, але вчасно знайшла схованку і перечекала там, поки літавиці зникли над верхівками дерев. Виходячи зі своєї схованки, Роня побачила, як на протилежному боці проклятого провалля хтось сидів. Цей хтось був такий завбільшки, як вона, і помахував над прірвою ногами. Звичайно, Роня знала, що на світі є ще й інші діти. Але в Матісовій фортеці і в Матісовому лісі вона була сама. Але мати казала їй, що в інших місцях є багато дітей двох видів. Таких, що коли виростуть, стануть схожими на Матіса, і таких, що коли виростуть, стануть схожими на Ловісу. Так Роня зрозуміла, що є маленькі хлопчики і дівчатка. Роня відчувала, що той, хто сидів і помахував ногами над прірвою, був хлопчиком. Він ще не бачив її. Роня глянула туди, де він сидів, і тихенько засміялася, зрадівши, що він просто є. Хлопчик почув її сміх і побачив її. «Я знаю, хто ти, бо вже одного разу бачив, як ти гасала лісом», – сказав він. «Ти – дочка розбійника». «А хто ти?» – запитала Роня. «І яким дивом ти тут опинився?» «Я Бірк, син Борки, і я тут мешкаю!» Роня витріщила на нього очі. Їй аж дух сперло із люті. Борка – найлютіший ворог її батька, а його син Бірк сидить над прірвою і махає ногами, як нічого й не сталося. Та від такого можна осатаніти. А цей блазень сидить тут і регоче. «Стривай лишень, хай про тебе довідається мій батько, він викурить вас до одного!» «Ти так думаєш?» – запитав Бірк. Роня згадала про свого тата і вся затремтіла. «Що з тобою?» – запитав Бірк. «Тобі погано?» Роня підвелася і хотіла вже йти, коли враз помітила, що Бірк хотів зробити. Він намагався перебратися до неї через пекельну прірву. Він стояв по той бік і готувався стрибнути. Роня крикнула: «Якщо ти опинишся тут, то дістанеш у пику, так, що ж свічки тобі засвітяться в очах!» Ха-ха-ха! Зареготав Бірк і перестрибнув провалля. «Ану, видар мене, коли зможеш!» – глузливо додав він. Дівчинка не стерпіла цього. Вона й тобі стрибнула протилежний бік. Сама не стямившись, вона перелетіла в стрибку через пекельну прірву і опинилася на другому боці. «Не втечеш від мене!» – гукнув Бірк і стрибнув за нею. Роня не стала чекати і собі стрибнула на протилежний бік. Далі вони вже нічого не бачили і не говорили, тільки стрибали туди-сюди, мов навіжені. «Так скоро ми обидвоє попадаємо в провалля від втоми», – подумала Роня. Їй здавалося, що вона ціле своє життя тільки те й робила, що стрибала.
Раптом вона побачила, як Бірк посковзнувся на краю прірви, почула його крик, і він зник у глибині. Роня заплющила очі, бажаючи одного. Нехай це все буде сном, нехай це буде сном, якби цього ніколи не трапилось. Нарешті вона набралася сміливості і на животі підповзла до краю провалля і зазирнула в нього. І побачила Бірка. Він тримався просто під нею, на камені, що стирчав з розколеного муру, настільки, щоб за нього можна було зачепитися. Бірк тримався там над глибоким проваллям і відчайдушно шукав руками опори, щоб зачепитися і не впасти на дно. Він знав, і Роня знала, що без сторонньої допомоги він не вибереться звідти. «Тримайся!» – гукнула Роня. «Певно, що тримаюся. А що ж мені робити?» Глузливо відповів хлопець, але в його голосі бринів страх. Роня швиденько розмотала шкіряну мотузку, яку завжди носила на поясі. Ця мотузка часто її рятувала, коли Роні потрібно було кудись вилізти. Тепер вона зробила на одному кінці мотузки петлю і обв'язала її довкола себе, а інший край пустила до Бірка. Таким чином вона змогла витягти його із провалля. «Слухай, дочко розбійника, може зустрінемося колись?» – спитав Бірк, коли виліз. Роня повернула до нього голову і побачила, що Бірк приготувався до останнього стрибка. «Ще чого? Побачитись! Сподіваюся, ти знову падеш в провалля, поганцю!» Але Бірк щасливо перебрався на той бік. Роня теж повернулася додому. Вийшло дуже недобре, ще гірше, ніж сподівалася Роня. Матіс просто осатанів, коли почув, що його заклятий ворог разом з своєю сім'єю та своїми розбійниками підібрався до них так близько. Цілий вечір Матіс зі своїми розбійниками міркував біля вогнища, що робити далі. Роня також дуже довго не спала в ту ніч. Ну чому все так несправедливо? Чому Бірк її заклятий ворог? Наступного ранку дві ватаги розбійників зустрілися. «Слухай, Матісе, – сказав Борка. — Треба якось жити нам разом. — Може й так, — відповів Матіс, — але нахабно захоплювати без дозволу мій ліс – це недобре. В кого є честь, так не зробить. Дуже дивні слова, як на розбійника, — сказав Борка. Матіс зрозумів, що програв у цій суперечці. Наступного вечора, сидячи біля вогнища, Матіс сказав: «Нічого, я розберуся із Боркою, коли настане слушний час». А Руня продовжувала мандрувати своїми володіннями. Вона дуже любила сидіти в лісі біля невеличкого озерця. Але оскільки була осінь, купатися було дуже холодно. Тому Роня, коли випірнула з води, то вся замерзла і тому стрибала та пританцьовувала біля водички, щоб зігрітися. Аж раптом наткнулася на Бірка. «Обережно, дочко розбійника, — сказав Бірк. — Куди ти так спішиш від мене? Аго! Спішу чи не спішу, не твоє діло, — відповіла йому Роня і помчала далі. Але тишила крок, їй було дуже цікаво дізнатися, що ж у лісі робить Бірк. Виявилося, що він сидів навпочіпки біля нори, де оселилася родина лисів.
Це дуже розсердило Роню. Вона вважала, що то були її власні лиси. Вона спостерігала за ними ще з весни, коли в них народилися лисенята. Тепер лисенята підросли, але все одно любили гратися. Вони дуже смішно перестрибували одне через одне, кусалися і бурюкалися біля нори, а Бірк сидів і спостерігав за ними. Хоч він сидів спиною до Роні, однаково якимось дивом помітив її і гукнув: «Що ти хочеш, дочко розбійника?» «Я хочу, щоб ти залишив у спокої моїх лисенят і вшився геть із мого лісу!» Бірк підвівся і підійшов до неї. «Твоїх лисенят? Із твого лісу? Лисенята не твої і не мої. Вони самі свої, розумієш? Вони живуть у своєму лісі. Так само, як вовки у вовчому, ведмеді у ведмежому, сови в совиному. Цей ліс не твій, він для всіх звірів та птахів, климачків, павуків та мурашок, які тут живуть. Я знаю, хто живе в цьому лісі, не треба мене повчати», – казала Роня. «Тоді ти повинна знати, що цей ліс належить ще й літавицям, сірячкам, товстогузикам і поночівникам». «Скажи щось нове», – відповіла Роня, – «таке, чого я не знаю, а як ні, то помовч». Бірк неприязно подивився на Роню, і його ясні очі аж потемніли з гніву. Видно було, що такі слова йому не сподобались. «От і добре», – подумала Роня, – «нехай собі думає, що хоче, а я негайно повернуся додому, щоб більше його не бачити». Раптом вона помітила, що на ліс насувається туман. «А як же Бірк? Він не знає всіх стежок у цьому лісі. Як він дасть собі раду?» Раптом вона почула з туману його голос: «Роню!» «Он як? Тепер він знає вже, як її звати. Не називає дочкою розбійника?» «Роню!» – знову погукав Бірк. «Чого тобі треба?» – позвалася вона. «Роню! Цей туман мене лякає». «Ага, боїшся, що не втрапиш додому, до своїх злодіїв? От нехай лиси діляться з тобою своєю норою». Бірк засміявся. «Ти твердіша за камінь, дочко розбійника, але краще знаєш дорогу в цьому лісі. Можна мені триматися за край твоєї куртки, поки ми не виберемося звідси?» «Підходь до мене», – сказала Роня, але все ж таки розмотала свою шкіряну мотузку, якою вже раз врятувала хлопця, і подала йому кінець. «Тримай! Але раджу тобі триматися від мене якомога далі!» «Як хочеш, жорстока дочко розбійника», – погодився Бірк. І вони рушили з лісу. Навколо густішав туман. Раптом з туману долинула приємна сумна мелодія. Так, малюки, прошу вибачення. Трошки стався збій у нас. Покивайте, будь ласка, чи чуєте мене, чи все гаразд зі звуком, щоб ми могли завершити. Так, все добре, ми вас гарно чуємо. Є, чудово, мої люди. Так, але раптом з туману долинула приємна сумна мелодія. Пані Святомиро, хтось... прошу вибачення, ми вас не бачимо. Так. Бачимо. Бачите, добренько. А так? А так не бачимо. А так? І так не бачимо. Так, мої любі, що ж, трошки техніка дає збій. На жаль, на цьому нам доведеться
перервати нашу оповідку, поставити її на паузу, тому що не хоче працювати мій гаджет. І щоб так завершити на позитивній нотці, скажу, що ми продовжимо слухання історії про Роню-розбійницю наступного тижня. Я бачу, що Ніна намалювала чудовий портрет Роні, так, розбійницької донечки. Сподіваюся, що ця історія викличе у вас не менш позитивні враження, аніж малюночок Ніни. Дякую, Нінусю, тобі за зображення. І так, хто зараз уже здрімався і готовий іти до сну, то тьомитиму вас і відпускатиму. Та чекатиму наступного вівторка на слухання оповідок про Роню. А хто тримає рученьку, то зараз у нас якраз є кілька хвилин до завершення заняття. Я готова вас почути. Так, мої любі, але не знаю, в якому порядку тут була черга, тому проситиму пані Дарі допомогти. Я вам допоможу, не хвилюйтеся. І в нас є той, хто тримає ручки вже давно. Живицька Євочка, привіт, зайчику, що ти нам хотіла сказати? Це ви дуже гарні. Євуню, це так приємно чути, враховуючи, що немає світла і нормального зв'язку. Дуже дякую тобі за комплімент. Спасибі, сонечко. Це дуже додає наснаги і енергії в наш непростий час. Дякую тобі. А в нас ще тримала ручку Альонушка. Альонушка, сонечко, привіт. Привіт, я хотіла сказати, що ви дуже гарні і мені дуже сподобалась сказка. Можна я розповім сьогодні казку, тому що я наступної неділі вже не зможу розповідати казочки, тому що в мене будуть уроки. Ага, я зрозуміла. Я нічого не маю проти. У нас є ще 11 хвилин до кінця. Якщо в тебе недовга історія і ти встигнеш, звичайно, будь ласка. Надам тобі слово. Пані Святомиро, прошу вибачення. Альонушка, чи бачили ви допис наш, що ми запустили новий проєкт «Діти для дітей»? І саме в цьому проєкті ми збираємо ваші анкети тих діток, які хочуть проводити в нас заняття окремо. Тому, Альонушка, можливо, тобі було б краще записатися на окремий твій ефір? Чи ти ще боїшся сама робити? Ще боїшся? Я ще боюсь. Добре, тоді давай ми ще піднімемо декілька ручок, тому що дітки тримають довго вже ручки також. Почуємо і тоді наостанок передамо тобі слово, добре? Так. Дякую. А в нас довгу ручку тримала Каміла. Каміла, прошу. Я теж хотіла сказати сказочку. Так, супер. Добре, тоді якщо сьогодні встигаємо, я нічого не маю проти. Гаразд, окей. Але бачимо, що час трошки в нас обмежений, тому будемо старатися дати кожному з вас слово. Так, я так розумію, що решта піднятих рученьок – це теж рученьки на історії, так? Так, мої любі, я пам'ятаю, що ви записували за тему. Мішаня, що ти хочеш сказати? Я хотів подякувати за заняття. Аби я зможу, може, розказати сказку, коли буде заняття. Тому що в мене, ну, як казати, в мене вже закінчаться уроки, коли буде казка. Я зрозуміла, Міша. Не хвилюйся, ми завжди випіли. А ви, я хотів сказати, що ви дуже гарні. Дякую за заняття, мені дуже сподобалося. Ну, тобто, на заняття казку. Воно дуже захопливо. Рада, що тобі сподобалася ця історія, Міша. Так, і щоб не витрачати час, так, бачила я, що показували мені малюночки, ще Вова показав малюнок, показує мені теж лайк. Вова, лайк! Тобі, сестричці, бачу, Каріночка показує чудове зображення. Карінко, привіт, рада тебе вітати. Привіт, я хотіла, да, це книжка, уявляється, це я її сьогодні писала. Тут 7 частин, я хочу сьогодні 2 прочитати.
Якщо встигнемо, Каріночко, з задоволенням послухаємо, якщо не встигатимемо, проєкт «Діти для дітей» завжди чекає на вас. Тому не засмучуйтесь, якщо десь не встигаєте, а пишіть нам в коментарях або просто до нас в телеграм-чат-бот. Приєднуйтеся до всіх занять, і ми обов'язково надамо можливість кожному та кожній з вас висловитися. І час тікає невблаганно, тому проситимо пані Дарії, пускаємо дітей до слова, добре? Так, пані Святомира, я під'єднала вже Альонку, тому Альона, прошу. Так, будь ласка. Історія про кішечку Кіру. Це історія, як вона хоче стати супергероїною. Так от, вона, кішечка Кіри, бачила, що всім чогось не вистачає. Наприклад, комусь не вистачало друзів, комусь не вистачало домашніх улюбленців, комусь одягу, комусь треба була допомога на грязі, наприклад, бабусі чи дідусю. Вона думає, я хочу стати супергероїною та допомагати всім. Але всі казали, та яка в тебе супергероїня, ти ж просто маленька кішечка, але Кіра не така. Вона зробила собі костюм та пішла допомагати всім. Потім, після цього, коли вона допомогла всім, кому треба було допомогти, вона сказала, ну я що, вам не супергероїня? І сказав, вибач, але це так, ти супергероїня. Дякую тобі за все. Кінець. Дякую, Альонко. Так, це у нас тематика супергеройська. Я пам'ятаю твою обіцянку. Дуже дякую тобі, що ти дотрималася її. Про пухнасту кицьку. Тут Каріна нам показувала крутезну кицьку, яка запросто може бути суперкотярою. Дякуємо Альонці і передаємо слово кому, хто там у нас був у черзі. Так, ми встигнемо ще послухати одну коротеньку казочку, але хотіла б ще почути Соня, довго тримає ручку. Соня, що ти нам хотіла сказати? Я хотіла розказати казочку. Так, добре, я почула. Давай тоді ми спитаємо ще у Емі. Емі, що ти ще хотіла нам сказати? Я хотіла вам сказати, що дякую за заняття, воно було дуже гарно, мені сподобалось. Ви дуже гарно виглядаєте. Мені вже хочеться йти вже. Добре, Сонечко. Дякую, Сонечко. Дуже рада, що ти сьогодні встигла до нас приєднатися. Чекатимемо тебе з нетерпінням на наших наступних ефірах. Спасибі тобі. На добраніч, наша зірочко. Женя вже кудись побігла, тому, Марія Гончарова, і ми ще тебе не питали твою ручку, прошу. Марічка хотіла історію. Да, сьогодні я буду читати книгу, яку я сама не написала, вона називається «Давай трені». Ага. Сьогодні я буду читати 3 страниці, і так, це пролог. Перша глава. Пашунчика, зайчику, почекай, бо в нас в черзі перед тобою ще були дівчатка, і в нас залишається 5 хвилинок. Так, вже 4 навіть. Я вам в чат скинула допис, на якому ви можете зареєструватися, як для тих, хто буде читати казочки. Тому краще перейдіть за посиланням, аби ми, наприклад, могли розподілити якраз час вечірній. І ще останню ручку, котру ми не питали, це Женечка. Женечка, прошу. Я на наступний раз розкажу казочку про день народження супергероя. Ух ти! Дуже тебе заінтригувала, Женю. Чекатимемо тебе і триматимемо кулачки за те, щоб світло та інтернет нас не підвели і посприяли зустрічі та слуханню твоєї казкової історії. Так, мої любі,
Так, пані Святомиро, можливо, буде справедливіше перенести тоді нам всі казочки діточок, щоб ніхто не образився, тому що ми не встигнемо просто сьогодні всіх заслухати. Як ви вважаєте? Ну, в принципі, на четвер у мене є сформований казковий список, і бачу зараз, що ті дітки, які попіднімали рученьки, таки є в тому списку. І Марічка Гончарова, і Карінка Крупельницька. Тому я вас, мої міні-письменники і міні-письменниці, не загублю однозначно. Звичайно, я за те, щоб кожного з нас було достатньо часу, щоб висловитись, аби не бігти, не спішити і прочитати свої історії спокійно і без спішки. Якщо ви відчуваєте, що, можливо, в четвер вам не вдасться до нас приєднатися, то не хвилюйтеся, надсилайте свої історії в коментарях під заняттям. Ми обов'язково знайдемо можливість їх опублікувати, оприлюднити, щоб поділитися з іншими дітками. Тому не хвилюйтеся, а проєкт «Діти для дітей» – це ще одна чудова нагода для кожного з вас поділитися зі своїми однолітками усім найкращим і найцікавішим, що у вас є. Тому не лякайтеся, не хвилюйтеся, ви не будете самі. З вами завжди буде підтримка у вигляді мене або інших чудових модераторів. Вам завжди допоможуть і підкажуть, тому подолаємо ваше хвилювання разом для того, щоб розвиватися разом із вашими чудовими друзями. А на сьогодні, що ж, якщо залишилось тільки 2 хвилини часу, я пропоную зараз спокійно готуватися до сну. Можливо, вам навіть присниться Роня та її пригоди. Можливо, ви навіть поділитеся із нами своїми снами. До речі, ми ще ніколи не робили зустріч міні-письменників про сни. Яка гарна ідея спала мені на думку завдяки вам. Тому бажаю вам всього най-най-най-солодшого. Нехай у сни до вас приходять тільки добрі персонажі і дарують вам все найчудовіше. Цьомаю вас, мої любі, і бажаю солодких снів. Та хочу зустрітись з вами в майбутньому. Бувайте! Дуже дякую вам, пані Святомира. Сподіваюся, вечір в нас сьогодні і день у вас пройшов на ура. Тож, мої любі друзі, чекаю вже вас завтра на заняття. Всім солодких снів, міцно обіймаємо і чекаємо на ваші анкети. Тому всім гарного вечора. Па-па, до завтра.